Завтра в Україні мінус 5. Перші приморозки накриють західні області та Карпати. Також на Київщині очікують до 3 морозу на ґрунті. Та урядники заявили, що цього року ніхто не мерзнутиме. Опалювальний сезон готові розпочати вже за 3-4 дні. Доти доведеться грітися хто як може. А десятки київських родин опалення не врятує. У їхніх стінах тріщини та дірки. Їх наробила техніка з сусіднього будмайданчика. Картина, коли зростає новий будинок, а сусідній руйнують, звична для українських міст. Борис Сачалко поцікавився, як цю мороку заладнують у Німеччині і чому в Україні зась. У їхньому домі величезна тріщина, бо поруч будівництво. Краном висотним вдарено по будинку 129В. У нас сипеться штукатурка, у нас осипаються балкони, каміння, тріщини. Ми постійно живемо в страху. Місцеві вже зверталися до всіх інстанцій. У них навіть є відповідь із архітектурно-будівельної інспекції. Вона не дозволяла будівництво на цій вулиці. Тепер кілька тракторів, екскаватор і бетономішалка зранку до ночі зводять. Тут буде, я говорю, дитяча площадка. У державній архітектурній інспекції констатують, кожне третє спорудження нині ведуть із порушенням архітектурних норм. У генплані Києва понад 3000 поправок, змін і порушень стало так багато, що столичні архітектори зрозуміли, пора готувати новий генплан і подалися до німців навчатися. Головний архітектор у провінційному німецькому містечкові моделює таке, про що столичні тільки мріють. Це наш майдан нині, а так було 1602 року. Завдяки цій програмі ми можемо відмотувати час назад і моделювати місто в майбутньому. Після Другої світової містечко Бамберг знищили майже до решти. Перші 30 років, каже головний архітектор міста Карл, архітектори домагалися, аби відновити колишнє обличчя міста. Тепер намагаються його не втратити. Невеличка програма на ось цьому комп'ютері завдяки спеціальним математичним моделям і розрахункам показує, як зміниться вулиця або майдан після нового будівництва. І то прораховує не лише візуальний вигляд, а й зміну трафіку, цін на житла і необхідність нової інфраструктури. Якось біля нашого старого мосту захотіли побудувати дві великих будівлі. І ми змоделювали і побачили, о, якщо це спорудять, то головний майдан нашого міста зникне. Його просто не буде видно. І ми відмовилися. Забудовникові. Завдяки цій програмі ми почали зводити залізницю навколо міста. Знесли кілька кварталів. Жителі були проти, але коли побачили, що шлях до центру скорочується в середньому на 20 хвилин, погодилися. Заступник директора столичної служби, яка відповідає за забудову Києва, показує схожу програму. Змодельована ситуація на Поштовій площі в разі неусунення проблем розвороту заїзду, виїзду на... Це ж результат математичного моделювання. І констатує, поки вона працює в тестовому варіанті. Аби запустити її повністю, потрібно ще 2 роки. Проте сподіватися, що хаотичних забудов стане менше, не варто. Андрій пояснює, чому. Згідно з чинним законодавством, забудовник обґрунтовує, що хоче зводити на конкретній території. Якщо його плани збігаються з генпланом міста, йому дають земельну ділянку. Потім забудовникові видають ще кілька документів, які регламентують умови й обмеження спорудження. На цьому повноваження департаменту містобудування завершується. Що спорудять у фінальному підсумку, не контролює нині ніхто. Але якщо ви написали, що це має бути дитячий садочок, а людина пише, да, дитячий садочок з встроєно прилаштованими там будівлями і спорудами, і у вас одна ясельна група, а всередині все інше це не садочок. Все це те, що тут написане, далі відбувається на власний розсуд забудовника. Як впливати на забудовника в Україні, поки не придумали. Іноді штрафують на суму до 1 000 000 гривень. Але для будівництва це такі малі гроші, що про ефективність штрафу годі говорити. А тому, що буде на цій вулиці? Дитячий майданчик чи бізнес-центр? Місцевим жителям залишається тільки здогадуватись. Борис Сочалко, Юлія Янчаро, Олексій Семаков та Олексій Жиленко. Програма «Вікна СТБ».